Доброго дня! Село Суськ, Костопільський район, Рівненська область. Друзі, саме тут завтра будуть проводитись змагання по компакт-спортингу. Нагадую, компакт-спортинг – це, ви як бачите, облаштований майданчик, є така стилізована кліточка і площадка розміром 25×40. Саме через цю площадку повинна пролетіти мішень, наша тарілочка. Почалась пристрілочка, я вже зареєструвався. Маю номер 21. Ну, перша площадка показала, що стріляти тут можна. Іду на другу і продовжую тренування. А я наголошую, що, по-перше, захисти слуху та зору. Без цих двох речей на стрілецький майданчик вас не допустять. І це буде дуже правильно. Я продовжую стріляти з рушниці Цезарь Гуаріні Invictus 1. І також використовую набої Ріо Таргет. 28 грам навіска. Дуже стабільний, дуже гарний патрон, як для спортсмена. Найголовніше, що я вам хочу сказати, це дуже стабільний патрон. Патрон, котрий дає відчуття постійної стабільності в пострілі. Ти знаєш його швидкість шроту, ти знаєш, напевно знаєш, де ти повинен збити свою ціль. Доброго дня! Як ви бачите, погода вносить свої корективи. Але перший день змагань розпочнеться, напевно, хвилин через 5. Пролунає урочиста частина, гімн України. І я бачу, що спортсменів у нас сьогодні буде достатньо, які будуть змагатись. Нагадую, всеукраїнський компакт-спортинг. Дощ підсилюється. Не знаю, як це буде впливати на стрільбу, в частності мою, але я буду дуже старатись. А я нагадую. Село Суськ, Рівненська область, і саме тут сьогодні розпочинаються всеукраїнські змагання з компакт-спортингу. Піду, поздороваюсь з прибувшими спортсменами і чекаємо на початок змагань.
Дуже раді, що завітали в цьому році до нас на змагання з всієї України представники такого цікавого виду спорту. Ми з свого боку підготували для вас всі зручності для того, щоб ваше змагання пройшло для вас комфортним. Сподіваємося, що погодні умови сьогодні не стануть на заваді, настрій у всіх буде піднесений, класний, адже всі сюди приїхали в першу чергу за своїми перемогами. Слово передаю для президента Федерації спортингу України Віктора Валерійовича Симонелли. Ваші оплески, будь ласка. Спасибо. Давайте без лишнього пафосу. У нас вполне така сімейна робоча обстановка. Сьогодні у нас соревнування третього рангу національного календаря. Українські соревнования по компакт-спортингу. Хочу сразу сказать, что это не последнее соревнование здесь. Здесь будет еще интереснее, еще лучше. Поэтому первое соревнование в Ровно в национальном календаре сейчас, следующее осенью. Прошу запомнить. И в этом составе еще большем привлекайте друзей, знакомых и приезжайте. Сегодня мы стреляем немножко облегченный вариант. Первый день. Второй день вы видели по расписанию, идут три дуплетных серии. Все, что касается техники безопасности, скажет главный судья соревнований. Прошу любить и жаловать Олег Данилюк. Значит, пожалуйста, послушаем главного судью. Доброго дня, вітаю всіх. В першу чергу хочеться сказати організаційні моменти. Це у нас майданчик номер 1. Там знаходиться майданчик номер 2. Верхня палуба і трюм. Вся інформація висить на дошці оголошень, склад команд, графік стрільби, ну і головне з техніки безпеки. Між майданчиками, як завжди, переходимо з переломаними двоствольними рушницями та зведеними напівавтоматами. Все, хочеться всім побажати вдалих пострілів і влучних промахів. Дякую. Добре, становишся традиція у нас. Поднятию флага привлекается наше подрастающее поколение, наши юниоры. У нас сегодня два представителя Хмельниччины, это Арсен Дмитришин, то есть Тернопольщина, Арсен Дмитришин, Хмельниччина, Олег Раховский. Еще раз Хмельниччина, Надя Хонек. Прошу к флагу. Початок о 9:30, шановні спортсмени. Рома, вчора ми потренувались. Було файно, да, було бадьоро. Як сьогодні настрій? Як і вчора, бадьорий. А як погода? Дощик падає. Дощик нам не буде мішати. Не буде заважати, так? Не буде заважати, так. Я думаю, що змагання будуть на вищому рівні і все стане на своє місце. Тому готуємося і йдемо займати свої стрілецькі позиції. Давай.
Друзі, першу серію я вже відстріляв. Дуже швиденько. Погода заставляє стріляти сьогодні дуже і дуже швидко. Холодно, проморзло і вітер, і дощ падає. Але серія позаду. Ну що вам сказати, результат сьогодні трішечки гірше, ніж вчора. На пару тарілочок я сьогодні мазанув. Але нічого, змагання продовжується, і я пішов на другий майданчик. Другий майданчик вже позаду. Друзі, що хочу сказати? Ну, така сьогодні стрільба в мене. Вчора була набагато і швидше, і ефективніше. Я сьогодні, ну, зрівнюючи вчорашнім днем тренування, мажу по 4-5 тарілочок. А це не дуже добре. Але в мене ще є і третя, і четверта. Тому я готуюсь. Нікому не секрет, що компакт-спортинг і спортинг в цілому – це достатньо популярний вид спорту на сьогоднішній день. І нам дуже приємно про те, що ми йшли і розвивалися спільно із Федерацією спортингу України разом. Адже мисливсько-спортивний комплекс «Сокіл» уже кілька років поспіль приймає участь у організації змагань національного рівня. Розпочинали ми із учасників у кількості 20-30. В минулому році це було навіть і 50 учасників. На сьогоднішній день у нас 44 учасники, яких не злякала погода. Всі вони приїхали позмагатися і взяти участь у змаганнях національного рівня на базі «Сокіл». Чому? Тому що це прекрасне місце для змагань. Якщо говорити про компакт-спортинг, то ми готові розвиватися. Ми маємо дуже багато спільних планів спільно з Федерацією спортингу. Сподіваємося, що до нас приєднається ще дуже багато учасників, адже на сьогоднішній день місто Луцьк, Волинська область, Рівненська область активно проявляють себе у даних змаганнях, беруть участь у внутрішніх наших змаганнях, які ми щомісяця проводимо на нашій базі, разом з нашими інструкторами, які також постійно розвиваються, навчаються. Адже, ще раз повторюю, спортинг і цей вид спорту, зокрема, це дуже популярний вид спорту. І потрібно віддати належне, все розвивається, нічого не стоїть на місці. Тому сподіваємось, на наступних змаганнях ще більше учасників приєднається до нас. Перерва в сьогоднішніх змаганнях добігає свого завершення. Всі вже відпочили, попили гарячої кави. Хто чай, хто каву. Погода сьогодні, каже сама, займи, ну випий. Але пити на змаганнях спиртне не потрібно. Хоча й можна, це єдиний вид спорту, де 50 капель коньячку чи віскі можуть допомогти зволодати своїми емоціями, настроїти тебе більш оптимістично. Я, як ви бачите, одяг стрілецький жилет, бо перші 50 мішеней стріляв без нього. І пару разів під чим я чіплявся за спортивну куртку, що не давало мені дуже
добре вкласти рушницю. Зараз у мене стрільба піде краще. І дощик вже не такий рясний, і вітерець трохи вщух. Чекаємо початку другого етапу сьогоднішніх змагань. Але бачу, що організатори змагань нам ускладнили життя. Тепер у нас чекає одна одиночка і два дуплета. Але дуплети сигнальні. Це означає, що летить перша тарілочка, після пострілу летить друга. На першому майданчику три одиночних мішені і один синхронний дуплет. Це означає, що там будуть тарілочки вилітати одразу. Побачимо, що у нас вийде. Як на мене, це налаштовує спортсменів більш активно працювати. Немає часу подивитися, як вона летить, вицілити її. Треба працювати дуже швидко. Побачив, коротка вскидка, обігнав постріл. І друга мішень працюється так само. Стріляючи по дуплетній серії, треба собі в голові закладати таку формулу. Ти знаєш, як летить перша, як летить друга, щоб дуже швидко переключитись з першої тарілочки на другу. Скажу так, що 2 місяці тому по другій тарілочці в синхронних дуплетах я зовсім не стріляв, я не встигав. Зараз вже встигаю. Це дуже добре. Ну що, друзі, на дуплетній серії я показав такий же результат, як коли стріляв в одиночній мішені. Це дуже добре. Ну, але треба йти вперед, треба вчитись, наполегливо вчитись і багато-багато стріляти. І це до нас прийде. Друзі, і у зв'язку з такими погодними умовами, дуже сир, іде дощ, треба зброю тримати в захисті. І сьогодні, після закінчення стрільби, її треба почистити і змастити, щоб не було корозії. Надія Коник, Крила Грому, Хмельницька область. Надюш, дивлюсь за твоїм виступом сьогодні, все чудово. Це, напевно, в тебе третє змагання, так? Так, це мої треті змагання. Як твій результат? Ну, я стараюся, але все приходить з досвідом. Потрібно багато тренуватися і відвідувати змагання. Без цього ніяк. А ти мені скажи, якщо порівняти Крила Грому і Сокіл, де тобі легше? Ну, звичайно, вдома і рідні стіни допомагають, але на двох цих комплексах дуже чудово стріляти, чудові умови, все дуже круто. А сьогоднішні погодні умови? Ну, як сказати, трішки холодно, але це не заважає. Не заважає, так? Да? Ні. Друзі, я скажу так відверто, це єдина дівчинка, котра сьогодні приймає участь у змаганнях. 16 років. 16 років. Так. Знаю, твій батько кандидат майстер спорту чи майстер спорту вже? Кандидат майстер спорту. А чого він так тебе привів запізно в цей від спорту? Чи ти не хотіла? Ну, якось раніше я цим не дуже захоплювалася, у мене були інші хобі.
Зараз в мене з'явилось трошки вільного часу, і я сама попросила тата. Давай я хочу спробувати. Так. Ну і стріляєш, напевно, тренуєшся ще, да? Не тільки ж приймаєш участь у змаганнях. Так. Скільки разів на місяць ти тренуєшся? Якщо перед змаганнями, то ми намагаємося хоча б тиждень перед змаганнями, а так, ну, може, раз в місяць чи два. І що ти можеш сказати нашим дівчатам, котрі ще не брали в руки зброю і не приходили на стенд стріляти? Ну, це, звичайно, може не всім подобатися, але я думаю, що варто це спробувати. Це все дуже круто і багато емоцій. Дуже класно. Дякую тобі. І отака така порада від нашої молодої спортсменки, від Надії Коник. Ну що, ти вже сьогодні відстріляла чи ще стріляти? Ще одна стріляла. Нічого не кажу, після сьогоднішніх змагань ще поспілкуємось. Добре, дякую. Дякую. Сьогоднішній день змагань для мене вже закінчився. Друзі, що я можу сказати? Були складні мішені, були мішені, така як тут мішень є, котру я ні разу не влучив. Були мішені, котрі, як для мене, були не дуже складними. Синхронний дуплет. На цьому майданчику, на першому, я їх взяв два поспіль. Але не було жодного, щоб я не встиг вистрілити другим пострілом. Було таке, що не попадав, але це все приходить з настрілом. Задоволений я своїми успіхами? Скажу, що так. Я відчуваю, по-перше, насолоду. Я став влучати в такі мішені, котрі там два місяці тому назад я не мав і мріяти. Так що все йде дуже чудово. Я думаю, що ще трішечки, і я буду підніматися дуже впевнено по спортивних сходах. Так що все чудово. Сьогодні нас чекають підсумки. Нагородження групи «С», відпочиваємо і завтра стріляємо по нас. Отож, ми переходимо до нагородження. За третє місце зайняте у всеукраїнських змаганнях з компакт-спортингу категорії «С» з результатом 75 із 100 можливих займає Іван Возняк. Таким чином, перейшовши у першу категорію та в групу «В». Друге місце. За друге місце нагороджується Степан Осіюк з результатом 81. Степан Осіюк також переходить у першу категорію, у категорію «Б». І перше місце. Дуже приємно мені нагороджувати даного спортсмена вже тепер, адже за перше місце зайняте у всеукраїнських змаганнях з компакт-спортингу категорії «С», уже тепер категорії «Б». Адже з результатом 91 із 100 можливих Дмитро Ілючок переходить і захищає КМС. Сьогодні у нього подвійне свято. Ваші оплески.
І перед початком другого дня змагань я вирішив поспілкуватись з Михайлом Демчишиним. Досвідчений майстер, майстер спорту України. Трішечки не вистачило тобі в Італії стати майстром спорту міжнародного класу. Але все ще попереду. Це каже про те, що пан Михайло жодних змагань не пропускає. Михайло, як твоє ставлення для МСК «Сокіл»? Ну, «Крила грому» у нас — це клуб номер один в Україні. Це беззаперечно. Але є і інший клуб. Так, звичайно. Є інші клуби і цікаві клуби. МСК «Сокіл», ну, скажу відверто, мені все сподобалось. Дуже така гарна атмосфера, затишна атмосфера, гарні площадки, інфраструктура, яка дозволяє проводити змагання, ну, хай не великого такого масштабу, але ми бачимо, що вчора було зареєстровано порядка 50 чоловік, і так, ми успішно там десь до 6 чи до 5 години закінчили змагання. Перший день польотів завжди налаштовується, щоб і початківці, мисливці могли теж показати якісь результати. Група С. Група С. Сьогодні другий день змагань. Він буде трішечки складніший, тому що буде три дуплетних серії, одна одиночка. Але мисливці сьогодні мало приймають участь, в основному спортсмени. Тому буде цікаво, буде більше адреналіну, буде така боротьба, скажімо. Ну, я скажу так, що я приймаю участь у групі «Це», сьогодні вона не в заліку. Можна приймати заліку, участь, але не в заліку. Не в заліку, так. Тобто, якщо я щось зроблю, якийсь розряд, він вже не буде зараховуватися. В категорії «Скреч» він може зарахуватися? Може, да? Може зарахуватися. Ну що ж, я нічого не бажаю, знаю, що спортсмени це не люблять, да? Коли бажаю. Да? Як ваш друг і партнер каже, ну що ж, друзі, влучних вам промахів. Да? І майстер завжди знайде, що мазанути, да? Але надію, що сьогодні у нас все пройде дуже і дуже файно. Дякую, Михайло. Стріляйте з нами, стріляйте краще нас. 100%. Да? Знаєте, не дивлячись на такі складні польоти, у мене сьогодні стрільба вийшла набагато краще. Так буває. А може настрій, а може сонечко вийшло, дощ не падає на голову. Це чудово. Віктор Валерійович Семенел. Добрий день. Доброго дня. Президент Української федерації спортингу. Пане Вікторе, дуже чудово бачити, що наш президент нашої федерації кожне змагання бере в руки зброю і доказує, що він не тільки паперовий президент, а президент, котрий своїм... Стріляючий. Да, стріляючий, котрий заряджає на позитив. Я бачу, СУСК підготував, і МСК «Сокіл», да, підготувалась дуже чудово. Тут діло... Та же, как и с Херсона, отсюда начиналось вот это спортинговое движение. Позже потянулся Киев, а потом появились другие клубы. Поэтому опыт и практика у них очень большие. У этого клуба есть такой мощный задел, традиции. Ну, а к сегодняшним соревнованиям они не просто подготовились, они, так сказать, показали вообще все, на что способны в этой дисциплине, в этом виде спорта. Я знаю, что полеты они самые полеты, никого не запрошували. Да, первый раз подобное имеет место быть, решили попробовать свои силы. Дело в том, что настройка полетов, с учетом того, что спортсмены у нас привыкли к полетам чемпионатов Европы, мира, очень требовательны к качеству мишеней и полетов, это дело непростое. И у нас есть, у федерации есть люди, которые уже на этом набили руку, являются специалистами. В данном случае клуб решил попробовать свои силы и твердо сказали: мы сами. Я хочу сказать, что первый день показал, что у них есть
кому займатися настройкою польотів, кому обслуговувати машинки. Ну що ж, будемо готуватись до наступної серії? До третьої серії сьогоднішньої. Друга серія, я вам кажу, друзі, після обіду така, ух, налаштувальники польотів дуже і дуже постаралися. Сьогоднішні змагання я вже завершив. Дуже складна серія, 25. Я збив 15. Відверто скажу, дві тарілки я навіть не побачив. Ну, ще поки дуже і дуже мало у мене настрілу. Але з кожним разом виходить все краще і краще. Це каже тільки про одне. Треба брати в руки зброю, іти і тренуватись. Все. Получиться. На нас чекає підведення ітогів. Зараз наші спортсмени дострілюють нагородження і будемо чекати нових змагань. Закінчились. Підійшли до кінця змагання. Всеукраїнське змагання з компакт-спортингу, які відбувалися на базі Мисливського спортивного комплексу «Сокіл». І нам дуже приємно, що кожен з вас взяв участь, відвідав дані змагання, проявив неабиякі свої результати, свої здібності і зрештою вибороли свої почесні нагороди та свої місця. Ми переходимо з вами до церемонії нагородження. За третє місце у категорії А з результатом 178 із 200 можливих нагороджується Антон Навроцький. Місце у категорії А з результатом 182 із 200 можливих посідає Михайло Демчишин. Крила грому! Крила грому! Перше місце у категорії А з результатом 185 із 200 можливих посідає Анатолій Близнюк. И являемся торжественно закрытием этих замечательных соревнований. По коням домой и развивайте. В черговий раз Анатолій Близнюк, мій перший вчитель і друг, везе на Полтавщину ці нагороди. Перше місце і особистий залік, і перше місце в групі А. Толя, ми вже в цього року тебе поздравляли не перший раз, так? Да? На перше місце стаю третій. Третій раз в цьому році. Ну, скажу так, що це дуже наполеглива праця. Що ти як чемпіон можеш сказати нашому глядачі? Що я можу сказати про теперішні змагання? Закінчилися на Рівенщині. Було цікаво, було цікаво. Було важко, але в тому і цікаві, що була конкуренція. Звісно, треба було відпрацьовувати кожну мішень. Один-два промахи, не більше. Тому що вийдеш якби зі своєї колії. Тому все відбулося на вищому рівні, настрій прекрасний, тому є результат. Їдемо з гарним настроєм на Полтавщину і веземо да, кубки. Почесні кубки. Да. Друзі, ну що ж ми скажемо? Стріляйте, як ми, стріляйте краще. І до нових зустрічей на стрілецьких майданчиках. Дуже приємно.